Скандал на Полтавщині. Журналіста та громадського активіста Дмитра Гнапа облили фекаліями. І сталося це якраз тоді, коли активісти намагалися перешкодити дерибану газових родовищ. Полтавщина відома видобутком блакитного палива, але право на видобуток тут мають люди, наближені до топ-політиків. Чому так? Якраз і хотіли спитати місцевих чиновників-розслідувачів. Це ранок в Шишиках на Полтавщині. Журналіста і громадського діяча Дмитра Гнапа облили нечистотами. Він прийшов на виїзне засідання облради, аби завадити депутатам роздерибанити місцеві газові родовища. Це ще в липні місяці закінчилося тим, що було вкрадено 14 газових родовищ. Сьогодні вони, власне, продовжили цей свій ударний шлях. Наша присутність тут завадила їм вкрасти більше родовищ і передали сумнівним фірмам сьогодні без аукціонів 4 родовища. На Гнапа напали тітушки під керівництвом соратника Іллі Киви Сергія Чередніченка, стверджує колега Дмитра, яка стала свідком подій. Поліція тим часом просто нічого не робила. Коли напад на активіста, чому не реагує поліція? Поліція реагує, що здалося, заяву ви можете написати. У результаті повідомили, що відкрили кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Так само поліція бездіяла, коли люди Києва облили зеленкою громадського активіста Віталія Шабуніна. Ребята, так а що ж це, поліція? Так заберіть його, поліція, арештуйте його! Пізніше журналісти ідентифікували серед нападників на Шабуніна працівників поліції охорони. Після розслідування його швидко розформували. Та нападників на активіста ніхто не затримав. Вони не на лаві підсудних. З початку року в Україні сталося принаймні 55 замовних нападів на активістів. Це вбивства, кілька випадків вбивств, побиття, пошкодження майна, підпали авто, напади на офіси громадських організацій. Найчастіше від насильства страждають антикорупційні активісти, екологи, ті, хто бореться із забрудненням річок, ті, хто бореться проти вирубки парків з незаконними забудовниками, а також правозахисники. Поліція затримала нападників лише у кількох резонансних випадках. Зокрема, у справі нападу на одеських активістів Віталія Устименка, Сергія Стерненка та Олега Михайлика, атовця Віталія Олешка та херсонську активістку Катерину Гандзюк. Однак суд звільнив з-під варти під домашній арешт 3 з 5 затриманих нападників на Катерину. Самі вони у суді поводилися дуже нахабно. На суді вбивство, навіть потерпівши немає. Як це таке буває? Це говорить підозрюваний, який, ймовірно, облив кислотою Катерину. 40% її шкіри обпечено і вона більше 2 місяців в реанімації. Те, що напади продовжуються, самі активісти пов'язують з тим, що правоохоронці не встановили жодного замовника злочину. В Одесі активісти припиняють деякі займатися громадською діяльністю через цей постійний перманентний тиск. Якщо, в принципі, не буде знайдено замовників по цій справі, то тоді громадських активістів дійсно будуть надалі вбивати. Міністерство внутрішніх справ замість проведення розслідування займається політикою та дискредитаційною кампанією проти жертв нападів для того, щоб сказати суспільству, що на громадських активістів нападати можна, їх вбивати можна, якщо ці люди вам не подобаються. Цього тижня на антикорупційному комітеті про результати розслідувань звітував начальник слідчого управління поліції. Підтвердив, що замовників по жодному із злочинів не знайшли. В рамках кримінальних проваджень, які були надані в листі, замовників зараз ще не встановлено. Комітет мав би звернутися до Арсена Авакова з проханням заслухати його по ситуації в парламенті. Однак президентська фракція зірвала кворум, жоден член якої на засідання не з'явився. Через це ухвалити рішення парламентарі не змогли. Новини, правда, тут.